Готується сітка Данило з Смілянець Дмитро. Готується сітка Смілянець, за ними готується чорнобривець Кривошей, за ними готується Саїдов Волосянка, Стєбліна Діана, Курина Софія. Готується сітка Смілянець, за ними чорнобривець Кривошей, за ними Саїдов Волосянка, за ними Стєбліна Курина. І за ними Сахно Персаданов. Давай.
Особистій вазі, так як поєдинку нічия попала. Вага Миколаюка 35 кілограмів, Селевського 38. В цьому поєдинку в зв'язку з меншою вагою перемогу отримає Миколаюк. На площадку викликається сітка «Смілянець». За ними готується.